Сьогодні їдемо закупатися продуктами на тиждень. І я тестую сьогодні палетку від Sephora. Просто шикарні тіні, такі прям блискучі. Морква у нас коштує 60 гривень за кілограм. Це імпорт, до речі. Я в шоці. Якщо що, я не жаліюся. Я просто рада, що є, що купити в магазині. Це саме найголовніше. Сьогодні у нас вихідний день. А це означає, що приїхали мої батьки і забрали малого гуляти на вулицю. Мене залишили варити обід. Зараз я вам покажу. Ви спробуєте здогадатися, що я тут таке варю. Так, цибуля смажиться, капуста, картопля. І ще одна підказка. І остання підказка. Та-да-дам! Ну тут, я думаю, ви точно здогадаєтесь. Насправді, в мене вже назбиралось доволі багато рецептів. Я знімаю їх в шортс. Це такі маленькі, коротенькі відео. І я зараз зроблю окремий плейлист, щоб вам було зручно, і додаю ссылку. Якщо вам буде цікаво, переходьте, подивіться, там дуже прості, швидкі рецепти на кожен день. Набрала різних штук до паски. Наклейки, посипки, прикраси з курочками. Але чим ближче до паски, тим більше я боюся. Я не знаю, чи в мене щось взагалі вийде. В цьому році спробую з такою шоколадною глазур'ю. Сьогодні ми вибрались в парк ВДНХ. Ми навіть застали ось таку виставку, о боже мій, де малі автомобілі. Це автомобілі врятовані під час харківської окупації. Там можна сфоткатись, покататись на них, і всі кошти йдуть на допомогу ЗСУ. У нас малий дуже цікавиться машинами, ми давно мріємо відвести на якусь виставку, але нічого не можемо придумати, тому що все відміняється через наш стан. І, мабуть, ми зберемося все-таки в Можигор'ї, там подивитися автомобілі. Раніше завжди захоплювалась величчю цих споруд, але зараз мені якось сумно, не знаю. Особливо ось ці зірки. А ось тут якось завжди атмосферно. І так, маленький апдейт. Нітки мої взійшли, гляньте. Щось я останнім часом дуже погано почала спати. Зате був привід сьогодні протестувати отаку от маску від Sephora. Вона йде з огірком. І детальніше я розкажу вже в пустих баночках, це буде окреме відео. Десь до 3-ї години я сиділа на ютубі і знайшла дуже класних дівчат. Ну як знайшла? Локі. Тікай. Мені моя підписниця Діана в інстаграмі в приватні скинула посилання на дуже прикольну блогерку українську. Звати її Стефі. Коротше, на неї я підсіла так конкретно. Вона прям така запальничка. Прям супер настрій підіймає для тих, хто любить косметику, для тих, хто любить класний гумор такий. Дуже така позитивна, талановита дівчина. Я, напевно, передивилась всі її відео на ютубі. З переходом на українську мову я почала більше цікавитися саме українським ютубом, макіяжами на українській. І, боже мій, скільки в нас класних, талановитих дівчат-блогерок. Я вже давно на ютубі зависаю, але чомусь вони мені ніколи не потрапляли в рекомендовані. Потім знайшла ще в інстаграмі, зараз згадаю, Доуплада, якось так у неї стається нік. Вона мені спочатку чисто естетично сподобалась, але потім я погортала її профіль, подивилась і була шокована, наскільки вона глибока. Там є над чим подумати. Якщо ще ви знаєте класних блогерок українських, пишіть мені. Дуже гігієнічно зараз було. Ну, пишіть мені в коментарях. Якщо я не справлюсь зі своїм сном, то буде мені що дивитись. До речі, фарбую брови Естель. Є в мене десь відео окреме з цією процедурою. Залишу в посиланнях. І так показую, що їсть моя сім'я. Це свіженький супчик з кролика. І що їм я.
Я втомилася від дитячого харчування. А ось котяча трава вже зійшла, бачите? А от і цибулька поспішає. А це наш дворовий котик. Один у нас в будинку живе, Локі, а інший до нас приходить. Господи, в мене опять сьогодні тотальний недосип. І я зрозуміла, чому я не сплю. Мене переповнюють різні думки про свою роботу, якісь ідеї, про канал. Це дуже продуктивно, але я не дуже люблю цей свій стан. Тому що зазвичай потім приходить вигорання, але я це вже добре знаю. У мене вже є досвід, тому я буду з цим якось боротися, стримувати себе і трошки абстрагуватися. І сьогодні помила голову з новим доглядом від Kerastase. Recovery, здається, називається зелена лінійка. Пізніше розповім. Дістала свої весняні речі і виявляється, що майже всі вони рожевого кольору. Ялинка. Нам її дуже жаль викидати. Не стоїть. Класно, що у Макса зараз такий вік, коли він сам може їхати, а не потрібно його на руках нести або вести в колясці. Ні, ну вийшла ж як людина, ну що це таке? Ми тут знайшли місцевий хлібний ларьочок з тим самим батоном з дитинства, той, який з трусткою, з коринкою, і тут просто без варіантів. Покажу вам трошки весняної краси, як буде прощатися. Вже і так за довгий влог. Взагалі пишіть, чи вони потрібні, чи краще якийсь б'юті-контент. Мені цікава ваша думка. До зустрічі і хороших свят!